Автори визначені, чиї вірші будуть надруковані у першій книжці для малятко, яку отримують безкоштовно матері новонароджених дітей у пологових будинках України. До списку авторів увійшла харківська авторка Ольга Рева. Доброго ранку. Доброго ранку. Чи очікували ви, що ваш вірш також увійде до збірки? Ну, я сподівалася на це і мала надію. Я коли побачила цей конкурс, він мене вразив взагалі, цей проєкт. Ну, всеукраїнський проєкт, він розрахований взагалі на 100 років. Так що, звичайно, я дуже сподівалася. І от вирішила. А чому саме вирішила долучитися все ж таки до проєкту? І чи для вас була така ця участь, ну, ви дуже хотіли там перемогти, чи для вас це була просто така цікавинка? Ні, це була не цікавинка. Взагалі, я на рахунок конкурсів не особливо активний учасник, але саме цей проєкт, ну, що може бути зворушливіше, коли твій віршик будуть читати мами маленьким діткам по всій Україні. От я вважаю, що це для мене взагалі дуже важливо. Я була дуже рада цьому. Даже доньку попросила, говорю, подивіться, будь ласка, подивися, чи це моє прізвище у списку авторів. Так, це було дуже важливо для мене, так. А ви казали те, що у вас немає літературної освіти, так? Проте вірші ви пишете, так? Коли ви почали вперше писати, то чому саме дитячі вірші? Да, за освітою я бухгалтер, як не дивно, але найбільше любила уроки літератури, завжди любила писати твори. Вірші, ну, в юності я пробувала писати, ну, так, напевно, багато дівчаток в юності пробували писати вірші, а саме дитячі вірші я почала писати після народження доньки, ну, через деякий час вона трішки підросла, ми з нею багато читали. Ну, напевно, мені мало було віршиків, да. Я почала писати свої. Було цікаво, ми навіть їли суп там під мої віршики. Ну, багато такого. Чи не було такого, що там, наприклад, інших авторів не подобалися вірші, тому вирішили власні писати? Ну, були і деякі такі речі. Ну, класика зазвичай нам завжди подобалася. Ну, на Чуковському, звичайно, ну, і Забіла, і Воронько – це наші були улюблені віршики. Ну, от українських, можна на той момент, я, можливо, мало знала авторів. Ну, хотілося щось свого, так. Да. Потім мене перше надрукували мої віршики в районній газеті «Заря». Я, до речі, зараз там працюю. І дизайнер-верстальник, і роблю сторіночку дитячу «Левеня». Після цього, як були надруковані в «Зарі», ще в деяких журналах. У нас взагалі дуже творчий колектив на роботі, також колосально мене підтримують. Потім були в журналах, потім в збірочках були вірші. А недавно, влітку, вийшли мої дві книжечки в київському видавництві «Книгаренька». От зима і осінь, пропори року. Воно зараз об'єдналося з «Маміно» видавництвом, чудове також видавництво. Як ви розумієте те, що ваші вірші подобаються дітям? Чула відгуків я багато. Я чула відгуки батьків більше, звичайно. З зворотнім зв'язком трішки проблеми, бо коли моя дитина була маленька, я їй читала свої віршики, я знала безпомилково, що подобається. Але зараз також, зараз мене іноді запрошують у школи до маленьких діток. Як кажуть, подивитися на живого поета. Діти дивуються, да, що поети не тільки в книгах бувають. Дуже люблю писати віршики веселі. Да, і віршики, посмішки, от такі можна сказати. І тому, коли дитина посміхається і говорить, я пам'ятаю на одній зустрічі, дівчинка хихотіла весь час, я читала, да. Потім вона так сказала, у вас такі чудні віршики. Да. Так, що... Тобто мотивація до написання дитячих віршів саме є діти, так? Діти, звичайно,
Да, діти. Я також читала у вас на Фейсбук-сторінки те, що вас навіть впізнають на вулиці. Там була історія те, що вас впізнали в аптеці. Що це за історія? Розкажіть. Так, да, це було недавно. Взагалі в Золочеві мене вже пізнають, знають добре. В аптеці, да, я недавно перехворіла, стояла в черзі, і аптекарка впізнала мене, сказала віршики з моєї книжечки, вже майже на пам'ять знає внучка, дівчинка Єва є така. Дуже їй подобається, чекають ще. Ну, от, це дуже приємні речі, звичайно, коли тобі таке говорять. Хочеться писати далі, да. А які, скільки взагалі віршів входить до першої книжки для малятка, та які саме вірші? Моїх, да? Я зараз, мені самі ще цікаво, бо буде до 10 числа договір на віршики. Я не знаю, один віршов чи більше. Я надсилала 6 віршиків. Можу прочитати хоча б один, наприклад, перший. Коник біг через місток, цок копиться, цок-цок-цок. Каченятко йде не квапом, чапча-лапом, чапча-лапом. Козеня з козою в купці, по місточку тупці-тупці. А як бігла киця Мура, навіть мишка й та не чула. Няв. Ну і ще таку. Да. І ці була умова писати саме нові вірші або вже які у вас є, наприклад, у цих книжках? Ні, вірш має бути новий, він на нього мають бути права лише, ну, поки що у мене, звичайно, що то, що це буде договір. Це взагалі проєкт розрахований на 100 років. Це дуже все серйозно, грандіозно і чудово. Це така, мені здається, сходинка. От в українській мові, якби спочатку все, от, да, коли мами отримають, і головне, і безкоштовно, тому що і не всі зараз і купують книжечки, на жаль. Ну, от, а тут відразу отак от буде змога мамам читати українські вірші. Да. А чи були ще якісь домови, там, щоб вірш прийшов? Ну, там було журі. Взагалі, які саме умови, я не знаю, але я розумію, що віршик має бути віковій категорії від нуля, ну, і там, знаю, до року, до 3 років. То це має бути простий, зрозумілий, ясний віршик. Да. А які є особливості у дитячій літературі? Тобто, що потрібно враховувати при написанні дитячих віршів? Ну, що потрібно враховувати? Як, наприклад, я коли пишу, я пишу вірш-картинку. Бо малюки, які ще не вміють читати, да, вони слухають, вони уявляють відразу. Це повинно бути яскраво, казково. Звичайно, має бути якийсь виховний, пізнавальний момент, але я повчальні вірші не дуже люблю писати, але якщо це ігровий віршик, звичайно, дитина буде сприймати навіть якісь виховні моменти. Тобто, чи можна сказати, там, про що найбільше любить читати ось маленька дитина? Маленька дитина любить читати про котиків, да, про собачок. Маленька дитина любить, зовсім маленька, робити якісь рухи під віршик. От, ну, да, наприклад, це тупці-тупці, ніжки я й писала з такою ціллю, коли дитина вчиться ходити. Да? Ну, дітки люблять веселі, позитивні віршики, казкові. Да. І маємо вже закінчувати останнє питання. Який для вас найкращий такий фідбек від дитини? Тобто, от після прочитання віршику, що повинна зробити дитина, щоб вам сподобалося? О, ну, посміхнутися, да. Посміхнутися – це для мене дуже цінно. Взагалі, я була, коли мені надіслали відео, там, де діти читають мої віршики, мені надсилали батьки не раз. Це було взагалі дуже чудово, дуже зворушливо. Дякую вам велике.